Борець за мову та воїн ЗСУ. От зараз попередник розказує про те, що буде говорити тільки українською. Слава Богу, що будете говорити українською. Я всі 39 років говорю українською. І коли в 90-му році приїхав у Київ після закінчення інтернату в Борзні на Чернігівщині, говорив українською, на мене дивилися як на жлоба і як на селюка. Але все одно говорю і, дасть Бог, буду говорити, скільки житиму. Але! Але! Щось пішло не так. Ляшко не просто заговорив мовою окупантів, а на пару зі своїм охоронцем заспівав так, щоб гай шумів. Хороші дівчатка, дівчата, шкальцьові очі, я люблю тебе, дівчатка, очі, ти простіла.